3 серпня сьогодні. Заїхав подивитись на роялівку. А тут висить ось така борода. Тільки чомусь він не в самій роялівці, а сидить на ній. Ось так це виглядає. Але великий. Ось так це виглядає з другої сторони. Такий клубок бджіл. Сидять на передній стінці. Ну, в загальному знімати їх буде весело. І знімати в день. Навіть сьогодні. Ну, але таке я зустрічаю перший раз. Зазвичай були в роялівці повністю. Вечором зняв і на другий день пересадив. А тут я не знаю, як його пересаджувати, як його забирати. Ну, щось придумаємо. Так, щоб цей рій зняти, є в мене незадіяний 12-рамочний корпус 300-й. І є такі кусочки пінополістиролу. І зараз зроблю з них дно. Дна нема. Кришки також. Ось таким буде тимчасове дно. Прикручую шурупами, щоб не випало. І буде триматись. І наверх так само, тільки там не буде такого пазу, щоб вкинути. Просто зверху накриється, прикрутиться. І рій привезеться додому, а там вже розберемося. Так, зараз спробую підняти сюди корпус і попробувати їх тут на місці і пересадити. Бо знімати їх не варіант, всі зверху сидять. Якщо вдасться матку перекинути в корпус, той що привіз, буде набагато все простіше. Бо якщо знімати з цією роялівкою, то вся ця частина бджіл посипляться. Ну і думаю, тут буде тоді мені не солодко на дереві. А так, в принципі, є шанс більш-менш нормально. Ну, вийшло ось отак. Зараз полізу туди і буду витягувати наверх. Так, корпус наверху. Зараз побачимо, як це все буде. Рій дійсно і непоганий, але все й сидить зверху. Зараз потрібно якось його струсити все сюди. Головне, щоб я зараз зі швидкістю літака не летів униз. Я їх струшу.
впав у мене корпус, з мотузки зірвався, але трошки вдалося струсити і дивлюся, що вони збираються в цьому корпусі. Можливо, ще не все втрачено. Ну ось такими маніпуляціями вийшло загнати рій в риголовку, але його той корпус також залізли. Пробував туди струсити, він упав. Потім прийшлося все піднімати. І отак, така конструкція вийшла. Цікаво, що з дерева частина бджіла так перебігала через цей, через цю роєловку. І забігала в той корпус. А за ніч вони розділились. І мені здається, або ж у них в одного роя було дві матки, або це просто два роя, які злетілись в одну купу. Зараз потрібно якось закрити кришку на цій роєловці. І вечором пробувати знімати. Так, накрив своєю футболкою, бо кришку там натягти не вийде. І зараз спробую трошки ось цей нижній приспустити, щоб вечором було їх простіше знімати. Заодно поверну, можливо, його, якщо все піде добре. Поверну, і щоб я міг закрити льоток. Ну, ось так вдалося їх зібрати докупи. Там накрито волкою. Тут вулик закритий поліастиролом зверху і знизу. Ну не вулик, там корпус тільки. І літають обидва. Пробую вечором зняти і потім розберуся, що там з ними. Чи там два роя, чи може в одному дві матки, що ми так поділились на дві частини. Ну, у високій роєловці літають якби активніше. Можливо, до сильнішого роя прибився ще один маленький. Думаю, якщо сьогодні вдасться зняти нормальний, то завтра розгребусь і покажу, що з цього вийде. Так, вдалося їх забрати. Вон другі. Поділились вони як на дві сім'ї. Ну, зараз, щоб точно вже дізнатися, потрібно відкривати, дивитись. І спробую об'єднати з ось цією сім'єю. Пропала матка. Якщо тут є і нормально, то закидаю їх до цих через газету. Кидаю всіх сюди, через газету. Тут, схоже, що один рій був, але чому вони поділились тоді по двох ящиках. Не знайшов я ні в тих поки що ні матку, ні розплоду. А, ну вон дивіться, вони зразу перебігають уже сюди. Ну, мабуть, щось відчувають. І йдуть. Дивіться. Значить, матка тут. Зараз як перелізуть, в принципі, трошки розповзуться по рамках, можна буде витягнути декілька рамок, можливо середніх. Подивлюсь, де та матка. Тут вони вже по рамках розподіляються. Знаю, чи їм ще не буде тісно. Ну, подивимось. Місце там, куди мед складати є, розплод також. Так що, якщо вони зараз об'єднаються з нижнім корпусом, там ще вільних рамок достатньо. І нехай працюють. Так, зараз ще ось оцих маленьких злючок. Витрушую.
і закриваю вулика. Зараз, мабуть, одну потолочину одразу кину, щоб вони організовувалися в гнізді. Нікого і не задавити, бо вони мені дадуть потім прикурити. О, вдалося. Там залишилось, але щіткою з цієї роїловки так незручно їх витягувати, що нехай вони перелазять самі. Я зараз поставлю кришку. Дивіться, бджолки тут спокійні, хороші. Думаю, матка тут, все з нею добре, але через пару годин, як вони вже заспокояться, розповзуться, я це перевірю. Тут навіть скандалу не було ось. З двох ящичків всі спокійно зайшли. Ну а що? Я ж не професійний пасічник, я так, початківець. Трошки можу і погратись. Розмір пасіки ще дозволяє погратися. А коли ще набивати шишки, як не при 10-20 вуликах? Мені аж цікаво самому, що з цього вийде. Ну, я ж кажу, або буде вдалий експеримент, або буде досвід на все життя. Так що, сильно я не переживаю. Мене, я ж кажу, поки що не професійна пасіка. Не промислова, можливо, колись вдасться не дійти до такого рівня. Можливо, і ні. Ну, я все ж таки сподіваюся, що так. Але всяке може бути. Приймав вже знизу. Накриваю. Так, що там, дівчата, все нормально? Так, тут нікого нема, з тієї сторони, сюди. О, так, в льоток вже почали ходити. Так, а що тут? Не сильно бажають поки що переходити. Так, добре. Подивлюся, що вийде з цього експерименту дзвоного. Думаю, що пізніше зніму і покажу всередині ось цей вулик. Я думаю, що все буде добре. А там, як вийде, іншого не буде. Вже як є. Льоток я відкрив повністю, щоб легше їм знаходити було гніздо. Тим, хто буде прилітати, перелазити з тої роїловки. Як же мені подобається цей процес, коли вони перебігають. Це так прикольно. Прямо біжать туди.
Ну що ж, так як я й думав, дві матки у роя, можливо, навіть і більше, не знаю. Можливо, це два роя просто, можливо, в одному рою декілька маток. Але одна бігає десь на рамки, її не чіпають. Це що побачив. А ось ця, вони її просто вбивають. Зараз подмухаю. Щоб було видно. Ага. Вон вона пробує втекти, а вони на неї просто накидаються. Вон де, бачите? І біжить, біжить. Ну, вони її вб'ють. На ту так не накидаються. Так що поки що закриваю, нехай розбираються самі. Так, ну ось все. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім удачі і пока.